Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі Сходу мудреці запитуючи, Де народжений цар Юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них. Де б мав народитися Христос? Вони ж сказали йому: У вифлеємі юдейському бо так написано Пророком: І ти, Вифлеєме, земли юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді ірод. Таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці. Піднесли йому дари Золото, Ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Дорогі брати і сестри. Сьогоднішнє свято є дуже важливим з самого початку християнства це було найважливіше свято. Так, я не обмовився найважливіше свято, важливіше за всі інші свята, в тому числі Різдво, якого тоді ще не відзначалося, в тому числі як Пасха, тому що пізніше вже почало кристалізуватися свято Пасхи як Пасхи. а Кожна неділя відзначалася як Пасха, і то вже теж трошки інша історія. Так от, повертаючись до Різдва саме, то з Різдва, тобто з цього свята, вийшло кілька свят, тобто окремо це трьох царів, окремо богоявлення, тобто об'явлення Ісуса, в тому числі на річці Йордан. Як наші східні брати, і християни і, ну, маються на увазі ті, хто православні, і ті, хто католики, теж вони передусім святкують це богоявлення і передусім це пов'язано з Йорданом. Це свято в українській мові так і називається Йорданські свята, і це, це теж окрема річ. Ну і з цього всього вийшло свято Різдва, яке. Тоді ж на початку святкувалося все вкупі: тобто, і богоявлення, і прихід царів, і різдво. Ну а зараз це стало поділеним. Ну але суть не в тому, тому що, звісно, проходять роки. Всього одночасно святкувати неможливо. Ну, як мінімум, це для проповідників є дуже велика проблема. Як одну проповідь запхати абсолютно всі ці таємниці? Ну і це дуже складно, тому що така проповідь була би добрих кілька днів. Е, і сьогодні ми відзначаємо саме прихід цих царів, і так це свято все рівно називається Богоявлення, хоч ми сьогодні е, тільки традиційно святимо воду. Ну, конкретно у нас в редакції ми її святити не будемо. Але традиційно святиться вода. Але сьогодні відзначаємо не прихід Ісуса на йорданську річку. Е, тут я не знаю, чи треба комусь пояснювати, що в Ополонці він не купався. Тому що Йордан не замерзає. Ну, річки взагалі не дуже часто замерзають, а тим більше в плюсовій температурі це взагалі неможливо. А в Ізраїлі плюсова температура. Ну, але то таке, я думаю, що для багатьох людей це мало би бути чимось таким зрозумілим. Ну, але то таке. Так от, сьогодні, передусім, ми звертаємо увагу на богоявлення. Тобто Господь Бог об'явився перед цими царями. Чому це дуже важливо було від самого початку? Бо євреї весь час сприймали, що Господь Бог прийшов тільки до них. Так, секундочку, вибачте. Її там немає. Лишіть. Євреї весь час приймали тільки те, що Господь Бог прийшов тільки і виключно до них, а інші обійдуться. Яким чином це відбувалося? Ну, Наприклад, ми з вами можемо побачити кілька таких паралельних моментів. Якщо ви уважно дивитеся, слідкуєте за читаннями, то бачите, наприклад, як відбулося з Ісусом, який порозганяв торговців в Єрусалимському храмі. Що там відбулося, тобто євреї не давали можливості фактично приходити молитися язичникам. Це були і їхні окупанти спочатку греки. Це і були пізніші окупанти Римляни. Це були пізніші окупанти, які були всі. Громадяни Римської імперії. І вони приходили, чули багато про ту святиню, а їх не пускали, бо це був банально базар. Ну а на базарі сильно не помолишся. Тому Ісус їх виганяв, бо для нього це було важливе. Потім наступний момент: останні слова Ісуса Христа перед Вознесінням це те, що йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, хрестя чи всяке творіння. Е, і тут ми розуміємо, що е, для Ісуса це було важливо в кількох моментах, але це було важливе не тільки для Ісуса, це було важливе теж для е, старого заповіту. Ну, наприклад, е, вся та історія про царицю Савську. Коли е, Соломон побудував святиню, до нього прийшла зі сходу. Цариця Савська, з якою вони спілкувалися, яка там розповідала різні мудрі речі, яка його слухала, якій було дуже цікаво, вона була не мов би, провісницею цих самих трьох царів, а ці три царі були знаком і символом всіх інших язичницьких народів, до яких ми з вами також і належали, тому що в якийсь момент приходили проповідники на Русь і проповідували. Тому для нас це також дуже важливо. Але подивімося, що написано саме в сьогоднішньому фрагменті, е, тут є дуже багато всього цінного. Давайте по черзі. Зрозуміло, що коли з'явилася ця зірка, мудреці приходять <кій> і, звісно ж, приходять до Єрусалима. Ну, де б мав ще народитися цар Ізраїля, про якого вони відчули, зрозуміли якесь пророцтво, приходять. А йому кажуть, немає чогось такого. Більше того, ми тут чуємо реакцію Ірода. Почувши це, цар Ірод стривожився, і тут дуже важливий додаток, а з ним і весь Єрусалим. Здавалося би, парадоксальна абсолютно ситуація, тому що тисячоліттями, століттями євреї чекали на те, що прийде Месія, нарешті їх визволить. Нарешті, нарешті можна буде зітхнути. Нарешті вже ці всі окупанти підуть, нарешті вже. Євреї запанують, а тут читаємо ну начальник їхній Ірод. Ірод стривожився. Ну, добре, цар поганий, бояри хороші, чи навпаки приказка звучить, Ну але сенс себе зрозуміли. А з ним і весь Єрусалим. Тобто і цар стривожився. Єрусалим стривожився. Коли, наприклад, люди кажуть про те, що, Ну от наприклад, там Путін хоче вести війну, а от як з ним щось станеться, ну. Тут цілком зрозуміло, що час від часу люди помирають в силу свого віку банально. Але річ в тому, що е, якби ми почули, наприклад, цю саму історію на сьогоднішній лад, що помер Путін, е, тобто стривожився Путін, а з ним і весь вся Москва. Чому? І, ну добре, давайте, щоб не про Путіна, давайте про Назарбаєва. Якраз цієї ночі відбувалися. Протести великі в Казахстані в Астані, чи як Назарбаєв в честь самого себе назвав це місто Нурсултан. То дивіться, які історичні пов'язання так минають століття, минають тисячоліття, а у принципі поведінка лишається та сама. І люди збунтувалися в тому ж самому Казахстані, тому що виявляється, що абсолютно весь бізнес є тільки в руках однієї сім'ї. І людям це, звісно, не сподобалося. Вже далі лишимо, нехай там не знаю, чи політичні оглядачі, чи політики, нехай це там оцінюють, як воно там є, чи до чого воно це все призведе. Але факт лишається фактом. Коли залишаються ось такі, такі пов'язання, блати, кумівство одні з іншими, то навіть якщо приходить щось добре, то начальник тішитися не буде. Він стривожиться, тому що виявляється. Хоч всі пророки заповідали, хоч ще патріархи казали, що прийде месія, але їх ця думка абсолютно не тішить, тому що їх влаштовує той порядок, який є. В них є бізнес, в них є влада, в них є якийсь вплив, в них є вже якісь налагоджені зв'язки. Відносини там, зі своїми з чужими і так далі, і їх не влаштовує, щоб щось мінялося. Тобто, щоб ми хотіли з вами зрозуміти е, Ірода, то потрібно зрозуміти, от, як це відбувається у сучасній політиці, чи в інших країнах, чи в нашій країні, в принципі, зв'язки абсолютно е, подібні. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Ірусалим. Тут ще один такий дуже важливий момент. Мудреці питаються, де має народитися Месія. І, ну, звісно, якщо ірод його не чекає, якщо щось таке не прийшло, то ірод мав би сказати, та я не знаю, я не в курсі, перший раз таке чую, що має народитися Месія. Я не чув. Ну, звісно, такого він сказати не може. Бо всі євреї очікували на прихід Месії, що ось-ось-ось, розумієте, вже якби так, остання крапля мала переповнитися, і весь народ перебував в такому глибокому і дуже напруженому очікуванні. І якби він сказав, я про щось таке не чув, то він би не був євреєм. Він би не міг бути їхнім тетрархом. Це була особлива така політична функція в тих часах за Римської імперії, якби така маріонеткова влада царя фактично під владою кесаря, але то теж трошки вже інша історія. І якби він сказав, що я не знаю, це була би одна річ. А тут мудреці зі сходу, які прийшли, питаються, і чи є в нього відповідь? А у нього є відповідь. Вони ж сказали йому у вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І вони цитують: І ти в земли Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме мій народ Ізраїля. І що ми тепер бачимо? Ми бачимо, що єврейська старшина знала кілька фактів: вона знала, де народиться Месія, в вифлеємі, місто Давида. Далі вони знали, коли це відбудеться. Це відбудеться тоді, коли став тетрархом ось цей саме Ірод. Тоді, коли в нього забралася влада від Юди. Тобто, раніше він нею керував, а потім перестав, і це пророцтво також було. Тобто, ми знаємо час і ми знаємо місце. Звісно, не знаємо саме, в якій хаті мав народитися Месія і в кого саме, але це вже наступна історія. Тобто вони знали. І тепер, чому ж вони його не очікували? Тому що він в їхні плани не входив. В них вже все було гаразд, в них вже все було добре. І тепер давайте проведемо таку паралель. Е, можна інколи почути, що ось там Господь Бог чогось там не помічає, чогось там не бачить, е, чи йому байдуже, чи він заплющив очі. Чи йому там не цікаво на щось, і це все буває дуже часто, далекими від істини, того, що ну, якщо не звертати на нього увагу, то на нього то, то його можна і не помітити. В сьогоднішньому святі ще парадоксальним є те, що приходять поклонитися Ісусові саме не єврейська старшина, яка знала ще раз і час і місце, а приходять якісь мудреці зі Сходу, ми навіть не знаємо звідки точно вони прийшли. Там вже пізніше є здогадки, і вже пізніше ціла традиція сказала, як їх звати, що це Каспер, Мелхіор і Валтазар, Ну, але це вже наступна історія зовсім. Але подивіться, що прийшли зовсім чужі. Чому? Бо ті чужі були в пошуці, вони шукали, їм було цікаво. Вони виглядали цього месію, виглядали геть через зірки його побачили. А свої, ну, свої, так як ми читали. Кілька днів тому від Йоанна, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Чому? Ну, бо не прийняли та й все. І тепер, що з цього виникає? Насправді, з цього виникає дуже багато різних речей, що Господь Бог об'являється. Що це означає, об'являється? Ну, так як, наприклад, десь там бачимо на стовбі чи на дошці оголошень, висить об'ява оголошення. Що, наприклад, там не знаю, купую волосся волосся дорого, як це там, чи там цирк приїжджає, чи ще там не знаю, якісь там оголошення є, що там кредитні позики, такі-то і такі-то. Хтось об'являє якусь інформацію, хтось хоче донести якусь інформацію до когось. Протягом всієї історії людства Господь Бог дає своє об'явлення людям і дає це або в надприродній спосіб. Ось так, що народився Месія, і він пізніше буде проголошувати або давав своє натхнення пророкам, і це одне об'явлення, інше об'явлення, але також Господь Бог об'являється через е, природу, коли ми пізнаємо космос, коли ми пізнаємо світ, коли ми пізнаємо світ тварин, коли ми пізнаємо в тому числі і людський організм. Ми бачимо, як це все чудернацько створено. Ми розуміємо, що ані ми люди, ані тварини. Ми не знаємо, як відбувається створення життя. Навіть якщо ми, на відміну від тварин, навіть щось там трошки пізнали, щось там дослідили, знаємо якісь певні закономірності, то ми все рівно так само, як і тварини, не маємо над цим влади. Ми можемо тільки чимось покерувати з того всього, що ми дослідили. І в цьому всьому ми бачимо величезний Божий геній. Який нам пропонує щось каже якусь інформацію, і яку вже ми пізнаємо інформацію, вже залежить від того, наскільки ми відкриті, наскільки хочемо пізнати. Бо ще раз повертаємося до парадоксу сьогоднішнього дня: ті, які мали найбільше, були сліпими, а ті, які були здаля, які не знали старого заповіту, які не знали пророцтв, вони чомусь знали, чому ну бо ті шукали, а от в тих перед носом фактично було, і вони цього всього не бачили. І я думаю, що цей момент є дуже важливим, що можна пропустити, маючи можливість, можна пропустити. Коли ми пригадуємо про людей, які жили десь там років, не знаю, 40 там 50 тому, коли не було ні молитовника, ні Біблії, коли це була величезна дивина, то люди цінували. Дуже часто переписували цілі молитовники чи пісенники вручну, бо не було друкарень, не було ксероксів. Це все було під величезною забороною. Якщо в когось був якийсь передрук з якоюсь друкарки, Друкарської машинки через копірку передруковане, там через п'ять листків. Останній листок там ледь було видно потрібно було здогадуватися, що там було надруковане. То це надзвичайно цінувалося, бо це було дуже важливо, бо це було дуже важко дістати. На сьогодні ми з вами. Ну, просто захлинаємося в шикарності можливостей, стільки всього є. І хочеш Біблія, будь ласка, хочеш література, будь ласка, хочеш новини, будь ласка, хочеш аудіо, відео новини, будь ласка, хочеш е, якісь інші пізнання для твоєї віри, будь ласка. Але це, слухайте, що найцікавіше в наш же самий час, який ми зараз маємо, все рівно маса людей каже. Е, а от не можна довідатися того, то і того, то а от немає тої інформації про те то і те. То. Ну, якщо вже тепер немає, то я не знаю, чи колись на планеті Земля буде така можливість. Якщо ми себе в Третій світовій не повбиваємо, то, ну, то не знаю, чи буде така можливість доступу до різноманітної інформації, як є сьогодні. Але підемо далі з цими мудрецями. Що ж відбулося? Вони прийшли в вифлеєм. Тобто, хто хоче, той знаходить можливість, хто не хоче, той шукає причину, приходять. Знаходять, їм зірка показує саме те місце, і поклоняються. Тут написано, що прийшли вони в дім, доки не зупинилося над місцем, де було дитя, побачивши зорю, увійшовши в дім і так далі. Тобто в дім, вже не в Чому? Ми коли співаємо колядки, коли робимо вертепи, ось, наприклад, ось тут такий теж невеличкий вертепчик. То ми завжди уявляємо, що ця подія відбувалася як якось одномоменту. моменту. От в один день і пастухи заспівали, в один день вони стукали в двері, не було їм місця. В один день що там? Хори ангельські співали, в той, той же самий день царі прийшли. Ні, це все було розкладене в часі. Мудреці могли прийти, коли Ісусові могло бути вже від півроку до двох років, звідки ми це знаємо. Просто-напросто, звідти що, коли Ірод потім присилає е, своїх головорізів, які вирізають дітей, то читаємо про те, що вирізали всіх немовлят віком до двох років. Чому до двох років? Бо приблизно стільки вони думали, що могло вже бути Ісусові, тобто, десь там від півроку до, до двох років, аж точної дати день в день, вони не знали. І Тут мудреці приходять. Поклоняються, приносять ці дари для молодої е, сім'ї, яка пізніше мала емігрувати. Далі ми ту всю історію з втечою до Єгипту знаємо. Е, для них ця грошова допомога мала величезне значення. Але подивімося не просто як на е, якусь фінансову підтримку, а на символіку е, цих дарів. Золото символ царства. Е, ладан. Символ священничого служіння, те, що Ісус був первосвященником, складав жертву пізніше сам себе, і миро це передвіщання, заповідання того, що він буде намащений на смерть, тому що миро використовували як бальзамування людей на смерть, обвиваючи полотнами. Золото, Ладан і Миро. І звідси є ця стародавня традиція святити золото, Ладан, Миро, писати КМБ на дверях, що означає Каспер, Мелхіор і Валтазар, імена цих же самих трьох царів, провісників тих, хто шукає і пізнає, знаходить Бога. Або нехай Господь Бог благословить цей дім. Ну, а в нашій культурі, де Римо-католики живуть в середовищі або Людей православних або в середовищі людей, в основному, все ж таки людей невіруючих, то коли на дверях бачать такий напис, то розуміють, ага, тут католики, і для багатьох людей це такий сигнал. Ага, сюди колядувати не йдемо. Тут католики, сюди зась, тут не можна. Переступиш поріг, все, все, підеш керебер в житті, не можна таке робити, все перехрестився, віру продав, хрест поламав. Ну, Для багатьох людей справді є такі переконання. Якщо ви з такою забобонністю не зустрічалися, то я за вас щасливий. Я на превеликий жаль з чимось таким дуже часто зустрівся. Традиція пізніше з'явилася вже посвячувати воду, і думаю, що берегти ці традиції це є щось насправді хороше і добре. Але сьогоднішні царі є такими певними символами, що. Бога потрібно шукати, і тепер увага ну, напевно, найважливіше, що мало би бути в цій проповіді, це те, що навіщо його шукати. Люди дуже часто обурюються і кажуть: ну, а церква не дає того-то і того-то, а священники не знають того-то і того-то, а вони там в тому-то і тому-то не розбираються. І знаєте, я не буду з цим сперечатися, я погоджуся. Це правда. Церква не може бути відповіддю на соціальні питання, на політичні питання, на наукові питання, на якісь медичні питання. Я з цим всім погоджуюся. Церква відповідей на ці всі речі не дає. Церква дає відповідь дає Бог. Церква займається саме цим. І в цьому є її місія. Мудреці прийшли для чого? Щоб щось почути від Ісуса? Ні. Щоб йому щось розказати теж ні. Вони прийшли йому, читаємо тут, поклонитися. Більше того, Ірод Брехун, він коли казав, що теж піде до Ісуса, коли у них вивідував, то теж казав, що я хочу піти, щоб йому поклонитися. Ми в своєму християнському житті не пропускаємо найважливішої речі тоді, коли шукаємо Бога для того, щоб йому поклонитися, для того, щоб його пізнати. І далі мудреці наступну річ роблять, вони приходять і дають йому свої дари. Ми, е як віруючі люди, робимо, е думаємо, що робимо добре Богові, коли йому щось даруємо, даруємо йому свій час, в тому числі на службу, е на багато якихось інших добрих речей. І думаємо, що це ми йому робимо добре. Але насправді ми собі робимо це цим добре, коли йому щось даруємо, тому що тоді ми. Виконуємо свою місію, тоді ми довершуємося як особистості, як люди. Сьогоднішнє свято є великим, бо ми з вами в основному не знаю, можливо, і є євреї, які мене сьогодні слухають, але думаю, в основному ми є потомками тих язичників різних слов'янських племен, які не були єврейської національності, і тому для нас цих три царі є дуже близькими і рідними, тому що вони. Були символами наших багатьох народів, які прийшли і Ісусові поклонилися, і це було знаком того, що Ісус прийшов до всіх. Але тепер ми з вами маємо бути е, тими царями, які повинні е, показувати, що до Бога потрібно прийти, щоб поклонитися, і щоб принести свої дари. І наостанок так за тепер точно кінець. В багатьох народах, в багатьох західних народах є прекрасна традиція святкувати з такою великою помпою саме сьогоднішнє свято. І мені довелося бути в багатьох будинках, багатьох домах десь на Заході, саме в сьогоднішній день. Була така традиція їздити на ТЗ. Я не знаю, цього року ці святкування є. Онлайн. Ну, вже відколи пандемія, то вже кілька років немає. Але так то всі роки там не знаю, понад 40 понад 40 разів були зустрічі молоді на саме на Новий рік. Ну і вони десь там до трьох царів теж тягнулися, поки там від'їжджали, поки там зустрічалися. І в багатьох народів, чи то там в італійців, чи то французів, німців, коли ми там десь там ночували, у них були, то в них була така традиція, що одягали корони, дітки, і вони казали, що от вони є цими трьома царями. І в різних народів, там французів, німців, італійців, були різні традиції там поїдати якісь пироги десь там з якоюсь там фруктовою начинкою, чи начинкою правильно казати. І десь там ще була якась монета, і кому там випаде монета, тому буде щастя. Ну, звісно, при умові, якщо зуба не зламає. Е, і е, цих різноманітних традицій, пов'язаних з трьома царями, було дуже багато. Е, і тут ще варто сказати про те, що місто Кельн, де знаходиться один з найпрекрасніших храмів, взагалі, які є на нашій планеті, е, Кельнський собор, то він присвячений саме цим трьом царям. І побудований весь цей собор був як. Зберігання їхніх реліквій, хай нам Господь благословить, щоб ми е, тішилися, що ми були тими, хто Бога шукали, пізнали, знайшли і розповідаємо про нього іншим.